Цікаві новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Двох осіб із речовинами, які, ймовірно, є наркотиками, вчора ввечері затримали поліцейські в Тернополі. Близько 20:10 на вулиці Золотогірська під час поверхневої перевірки з горток із зеленою речовиною, схожою на наркотичну, вилучили у 30-річного чоловіка. А близько 23-ї години на вулиці Лучаківського затримали 17-річного хлопця, у якого був такий же згорток. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Речовини, які вилучили, правоохоронці віддали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За добу на Тернопільщині медики швидкої допомоги 427 разів виїжджали на виклики, в Тернополі 153 рази, а вночі 58. В обласному центрі за добу госпіталізували 31 людину, за ніч – 12. Вчора ввечері, близько 23 години, поліція викликала дві бригади медиків до одного із розважальних закладів на масиві Сонячний. Там під час бійки травмувалися двоє хлопців віком 24 і 25 років. В обох закрита черепно-мозкова травма. Їх медики доставили в обласну університетську лікарню. Також люди викликали лікарів через розлади серця, найчастіше через аритмію, розлади шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла і багато викликів було через підвищення артеріального тиску, каже старший лікар зміни Марія Вовчук. І сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 за адресами вулиця Чернівецька, номери будинків від 26 до 46 приватний сектор. Повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.